Величезна колекція фікусів, бальбазіанський банан, орхідея, кочачий кіготь та інші. Для викладачів та співробітників кількох університетів, які переїхали до Дніпра через активні бойові дії на своїх територіях, влаштували екскурсію ботанічним садом ДНУ. Там зараз понад 3 тисячі рослин тільки в оранжереї та сотня квітів та кущів просто неба. Саме цією красою дніпряни намагалися хоч на мить відволікти переселенців від пережитих жахів. Разом з освітянами милувалася красою і знімальна група відкритого. Це переважно тюльпан кауфманів. Закінчують квітувати гібридні крокуси. Ви бачите, тут у нас є невеличка колекція, ось жовтий крокус – це крокус золотавий. Родина Дніпровського національного університету поповнилася. На час війни заклад гостинно прийняв до себе викладачів із Слов'янська, Горлівки та Сєвєродонецька. Вони розпочнуть другий семестр на базі нашого вишу. Східноукраїнський національний університет імені Даля та Донбаський педагогічний університет. Кількість людей на сьогоднішній день нараховує близько 150 чоловік. Це перший університет і більш 150 людей – це другий університет. Сьогоднішній захід ми хочемо дати якийсь свіжий ковток повітря, щоб відволікти людей від подій, які відбуваються сьогодні на території України. Загалом понад 300 людей прийняв на своїй базі Дніпровський виш. Для переселенців облаштували місця для роботи та надали місця у гуртожитках. Дорога, як правило, страшна, дуже люди бояться. Мені в день поступають до сотні дзвінків, тому що вони сьогодні хочуть виїхати, але потім дзвонять, що вони не можуть виїхати, перевозчики відмовляються. Через обстріли просто відмовляються відвозити людей, але евакуація продовжується. Кожен, хто прийшов на екскурсію, насолоджувався красою ботсаду та уважно слухав про кожну квіточку. Вперше потрапив сюди і мешканець Слов'янська Олександр Журавльов. Він разом з родиною приїхав до Дніпра. Увидів, глаза у мене розширились. Так. Я такого, значить, ну, таких рослин почти, ну, більшість, звісно, не видів в своїй житті, так? І от хоча мені вже 80, так, рот розкриваю і смотрю. А от пані Наталя, співробітниця Східноукраїнського національного університету імені Даля, приїхала з колегами із Сєвєродонецька. Каже, зараз їй тут спокійно та сподівається, що зовсім скоро над рідним містом замайорить український прапор назавжди. В Луганській у мене залишився свій дом. И сегодня я тут отдыхаю душой. И в первую очередь, вы знаете, вот очень хочется куда-то приложить руки, правда. И сегодняшняя экскурсия просто что-то наперевершила. Вы знаете, я бы, наверное, скупила бы все цветы вашей оранжереи и высадила бы их. Під час екскурсії гості відвідали ділянку квітучих рослин, тепличний комплекс та дендрарій, а ще поринули у тропічний ліс оранжереї. Це в нас фікус маленький, фікус пуміля, да. Це один з видів саме баньяну. Загалом 2 години просто неба. У ботсаду, запевняють, такі прогулянки однозначно підуть на користь гостям. А за бажанням можна ще й придбати майже будь-яку квітку. Та все ж запевняють, аби розгледіти всю чарівність рослинного світу, відвідати ботанічний сад треба не один раз. Є рослини, які квітують, наприклад, взагалі осени. Наприклад, гамамеліс віргінський або відьмінгоріх. Є, які квітують в кінці зими, такі як гамамеліс, наприклад, проміжний. Або, наприклад, чимерник чорний, чи підсніжник Ельвіза, чи підсніжник Слачити, чи підсніжник звичайний. Тобто у кожної рослини є свій фенологічний ритм розвитку. І тут, якщо ти приходиш, то, звісно, завжди щось новеньке побачиш. Тобто потрібно відвідувати щонайменше наш ботанічний сад десь раз 9 протягом року. Викладачі ДНО обіцяють надалі підтримувати колег-переселенців, влаштовуючи різноманітні заходи, аби ті хоч на мить забулися від пережитого жаху. Мирного неба над головою всім нам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».